А ви хочете, щоб так, щоб у вас можна було їсти шоколад, а ваша плитка шоколаду не закінчувалась? Зараз Тарасик вам покаже. Приготуйтесь. Давай, Тарас, що це буде? Це буде дуплікейтор шоколада. Так, ну окей, що буде відбуватися? Значить, я спочатку його їжу отак от. Може тобі більше ножик дати? Так. Що далі? Далі я ріжу його отак от. Далі я ріжу його отак от. Далі оце я забираю, цю штуку. А оцю я переставляю отак і отак. Я не поняла. Це що, прикол якийсь? І все абсолютно таке саме. Тому що дивись. Гелі, я не поняла. Отак от воно було. Да. Всі подивіться. 5 на 1, 2, 3, 4. Ну, коротше. Да. На 6. 5 на 6 до цього. Да. Ага. Далі я прибираю оцей. І роблю отак. 5 до 6. Тобто і один зайвий. Один можна з'їсти. Зайвий твій. Да. А можна мені так знову так зробиш? Круто. Зроби так знову. А це ж уже відрізано було, чи ні? Ні, тепер якщо... Окей, наступне. Тепер якщо оці от прибрати. Оце. І посунути. Окей. 6-5. Круто! Так у тебе безкінечний шоколад. Це було відео, як створити безкінечну плитку шоколаду, яка не зменшується, при цьому її їсти. Опа, покажи ще раз. Цьому? Оце зменшується. Да. Оці. Клас. Короче, діти, удивіть своїх родителів.